Найважливіші з часів падіння комунізму вибори. Так, про голосування до парламенту Польщі 15 жовтня казав голова польської опозиції Дональд Туск. Для його партії громадянська платформа – це шанс отримати перевагу після 8 років перебування при владі консервативної партії «Право і справедливість». Різниця між основними кандидатами за попередніми підрахунками не перевищує 7%, тож інтрига зберігається. Чому ці вибори в Польщі історичні і як вони вплинуть на відносини з Україною? І чи повернуться вони серйозно напружених в останні місяці до справді партнерських? Розповідаємо у цьому відео з Польщі. Спершу трохи базової інформації. Це чергові парламентські вибори, де поляки голосують за депутатів Сенату і Сейму. Сейм – це нижня палата, грає надважливу роль у політиці країни. Партія або коаліція партії, яка виграє в Сеймі, тобто здобуває більше половини голосів, висуває прем'єра, який потім призначає міністрів. Зараз більшість у ПІС. Із 22 міністрів у уряді Польщі 15 представляють саме ПІС. Президент країни Анджей Дуда теж із цієї партії. До речі, голос польського виборця в різних округах має різну вагу. І ті, хто хоче, щоб їхня участь у виборах справді мала вплив, їдуть голосувати із великих густонаселених міст у менші. Це такий собі виборчий туризм. У 2015-му ПІС прийшла до влади, у 2019-му втримали її насамперед завдяки її популярній соціальній політиці. Партія запровадила програму 500+, за якою батькам щомісяця виплачують 500 злотих на дитину. До слова, ці виплати отримують і українці, які переїхали до Польщі після повномасштабного вторгнення. І якщо ПІС залишиться, виплати мають зрости до 800 злотих, насамперед тому, що вони знецінилися через інфляцію. Також за час правління права і справедливості ВВП Польщі на душу населення зріс до 5%, а безробіття скоротилося. На тлі російської агресії ПІС зробила ставку на безпекові аспекти. Польща суттєво збільшила свої видатки на оборону. Дуже складно відчувати себе у безпеці, коли війна триває настільки близько від ваших кордонів. Тож відчуття незахищеності насправді переважає. Ми не віримо Росії. Ми не віримо, що Росія зупиниться на Україні. Тож незахищеність панує всюди. Але уряд не тільки декларує, а й реально створює нові підрозділи та планує розбудувати справді потужну армію. За останні десятиліття ми подвоїли витрати на оборону. І зараз це приблизно 4% ВВП, що є фактично історичною сумою грошей, витрачених на сучасну військову техніку. Однак критики влади наголошують, крім згаданих благ, у Польщі за правління ПІС з'явилося суворіше законодавство про аборти. А ще так звані вільні від ЛГБТ-зони, контрольовані державою ЗМІ та суперечки з Євросоюзом через судову реформу. На цих виборах питання репродуктивних прав жінок знову чутливе, каже Марта Лампарт, очільниця страйку жінок, які протестують проти заборони на аборти ще з 2016-го. Коли ми починали свою кампанію, підтримка легальних абортів становила 37%, а зараз 70%. Понад 90% опозиційних виборців хочуть легалізації абортів. 94% виборців – громадянської коаліції. Це залежить від партії. Тож легальний аборт – це загальний постулат, з яким погоджується більшість людей. Громадянська коаліція заявила, що легалізує аборти упродовж перших 100 днів при владі. Ще один проблемний спадок ПІС – судова реформа, яку польська влада почала втілювати у 2015-му. Реформа передбачала, що тут, у Верховному суді, запрацює дисциплінарна палата, яка зможе звільнити будь-якого суддю і прокурора. Як визначав суд ЄС, таке рішення не відповідало вимогам незалежності і неупередженості, адже могло би спростити ПІС блокування судових рішень. Тобто йшлося про втрату незалежності судової гілки влади. Через таке рішення у Польщі спалахнули протести, Євросоюз наклав на країну штрафи і зупинив виділення коштів. У разі перемоги глава ПІС Ярослав Качинський обіцяє довести реформу до кінця, а громадянська платформа – скасувати розпочаті зміни. Це дивний і дуже сумний час для мене ці останні 8 років. Чому? Тому що я не міг уявити ситуацію, коли я буду боятися того, що робить мій уряд після падіння комуністичного режиму. Востаннє я так боявся в 1989 році. Зараз ПІС знають, що не можуть програти на цих виборах. Корупція в польському політикумі, наприклад, неймовірна. Це приватна держава. Партія «Право і справедливість» перетворили Польщу на приватну державу. Кожна державна установа, кожна компанія контролюється державою. Ще 4 роки вони поправлять, буде як в Угорщині. Почнуть закривати опозиційні СМІ дуже так повільно, але з часом. 8 років почнеться якась Ердоганщина і 12 почнеться Білорусь. Я думаю, що це буде ось так. Білорусь до 20-го року. Ось. Є надія в тому, що поляки пам'ятають ще комунізм, пам'ятають, що одна партія – це погано,
Тільки до того треба також буде дойти знову. Так? Тобто, як і ці всі покоління в 70-х, 80-х роках зрозуміли, що треба проти цього виходити, так і, можливо, ми в гіршому випадку в 40-х роках зрозуміємо. Анджей Дуда! Анджей Дуда! Анджей Дуда! Ми маємо традиції, маємо культуру, що базується на понад 1050-літній історії створення нас як нації, розбудові Польщі як держави. Тому існує Польща, тому ми її щоразу повертаємо і не дозволимо жодній ідеології її забрати. Польща в нас, Польща з нами, я глибоко переконаний. Більш консервативна партія, електорат якої мешкає здебільшого у маленьких містах і селах Польщі. Тут, у Варшаві, агітації ПІС практично не видно. Усюди плакати громадянської платформи. Цю партію очолює Дональд Туск, давній конкурент Качинського, колишній прем'єр Польщі і колишній голова Європейської ради. Щойно прийде до влади його партія, Туск обіцяв полякам соціальні гарантії, лібералізацію законодавства про аборти і відокремлення церкви від держави. Також обіцяв скасувати судову реформу і врегулювати міграційну кризу на білоруському кордоні. Доходить там часами до сцен виняткових. На кордоні трапляються виняткові, драматичні та жорстокі сцени. А водночас вони почали торгувати польськими візами, часто в корумпований спосіб. Вони впустили сюди кілька сот тисяч мігрантів, видали їм дозволи на роботу та візи. Ніхто насправді не контролює, хто сюди приїхав, хто лишився працювати, хто рушив на захід. Одним із важливих питань нинішніх виборів, яке по-своєму обіцяють владнати Туск і Качинський, є міграційна криза. Влітку 21-го року у відповідь на нову хвилю санкцій самопроголошений глава Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що країна більше не буде стримувати спроби нелегальних мігрантів із Африки і Близького Сходу потрапити до ЄС. Білорусь майже силоміць відправляла їх на бік Євросоюзу, і Польща хоч і намагалася блокувати кордон, але до кінця проблему так і не вирішила. Опозиційна партія критикує той паркан, який був побудований на кордоні з Білоруссю. А уряд виправдовується, що цей захист є єдиним способом зупинити цю нелегальну хвилю мігрантів. Вони не лише є мігрантами із зон конфлікту, але також ми припускаємо, що багато людей можуть мати якісь погані наміри проти нашої країни чи інших європейських країн. Тому вони вирішили зупинити це фізично. Це рішення було, я гадаю, цілком виправдане. ПІС через це критикували за ксенофобські настрої. Мовляв, мігрантів зі Сходу та Африки Польща не впускає, а українців прийняла аж 1,5 мільйона. Цей уряд прикидається друзями України. Що б вони не робили в міжнародному масштабі, але вони також проводять кампанію ненависті, кажучи, що польській державі бракує грошей, тому що ми витратили так багато грошей на Україну та українських біженців. Але польське суспільство, боюся, не суттєво краще. Тому що так, ми приймали українців, ми були відкриті для українських біженців і була така хвиля допомоги. Але в той же час, коли сюди потрапляли люди, хоч і з України, але темношкірі, до цих людей було доволі расистське ставлення. Зараз ми міркуємо про те, скільки мігрантів ми можемо насправді прийняти, аби не мати такої критичної ситуації, як у Швеції чи в інших європейських країнах. Тож тут я вважаю підхід цілком раціональним, щоб допомогти людям насамперед з нашого культурного середовища, які досить схожі на нас, зокрема в аспекті мови. Це не про ксенофобію. Ми дуже відкрите суспільство, і це підкріплюється статистикою. Усі люди, які хочуть сюди приїхати, щоб, наприклад, влаштуватися на роботу, можуть це зробити. Зовнішня політика на цих виборах грає особливу роль. По-перше, відносини з Німеччиною, від якої чинна влада Польщі досі вимагає репарації за Другу світову, яку звинувачує у зовнішньому втручанні у її політику. А ще питання України, особливо на тлі погіршення відносин останніми місяцями. Із початку повномасштабного вторгнення Польща прийняла понад 1,5 мільйона українських біженців. Я до кінця моїх днів буду благодарна полякам, бо вони в перші хвилини, коли ми просто вийшли, стільки добра, стільки, я не знаю, заботи до нас було. І до дітей, ну, ясно, що всі налякані з дітьми, вони тікають, і в мене був рюкзак, у Юльки рюкзак, все, у нас нічого більше не було.
потрібно було зробити ПЕСЛ і отримати статус біженця УКР. І на основі цього кожна особа, яка сюди з тим статусом потрапляла, то вона отримала 300 злотих на людину. Це одноразова чи щомісячна? Ні, це одноразова. Потім була допомога на дитину 500+. Крім того, Польща надавала збройну і гуманітарну допомогу і разом із країнами Балтії закликала інші країни НАТО більш рішуче підтримувати Україну. Президент Дуда запевняв, що підтримка триватиме стільки, скільки буде потрібно. Туск теж був одностайним, наголошуючи, що перемога України в національних інтересах Польщі, а військова допомога не повинна піддаватися сумніву. Однак потім з'явилася історія з українським зерном. Польські фермери почали виходити на протести проти українського зерна. Мовляв, його засилля не дає полякам збувати свій товар. А 15 вересня Польща, Угорщина і Словаччина запровадили ембарго на ввезення української продукції всупереч рішенню Європейської комісії. Тоді Україна подала позов на Польщу, Угорщину і Словаччину до Світової організації торгівлі і декілька днів обмінювалися із Польщею різкими заявами. Наше господарство це сімейне господарство. Я веду його разом з двома молодшими братами. Загалом в нас майже 400 гектарів землі. Ми перебуваємо в місті, де упродовж 3 місяців був пункт гуманітарної допомоги для України. Тут є власне фото, де є люди, які привозили допомогу з усієї Європи та, зокрема, з Польщі. І ми її тут безкорисливо завантажували у вантажівки, які їхали до вас в Україну. Добровольно, безінтересовно перепаковували на тяжарівки. Цей пункт допомоги тут існував приблизно до середини липня. Ми допомагали скільки могли, тому що потім уже почалися жнива і нам був потрібен склад для зерна. На збоже. Ми бачили, як іде потяг за потягом із зерном, ріпаком, а також у вантажівках причепах з малиною чи м'ясом, передусім курятиною. А тут ми не могли продати власні продукти. Тому що було засилля цих товарів з України за значно нижчими цінами, ніж європейські, демпінговими для нас. Тому ми повинні були реагувати, адже це господарство – це наша багаторічна праця. Праця багатьох поколінь, не лише моя. Ми самі пропонували своїй владі, як має виглядати транзит і що робити, щоб реекспортувати далі це зерно до інших країн. Але, на жаль, виявилося, що через таких собі нахаб і через фірми, які були дуже швидко створені українцями в Польщі, на хвилі цієї потреби українське зерно та всі інші продукти почали масово ширитися по всій нашій країні. Якщо підсумувати збитки для мого господарства, то їх можна злічувати уже в мільйонах злотих. Практично треба бути в мільйонах злотих, ну. Ми, польські фермери, так само, як і українські, маємо єдину мету – налагодження виробництва продукції, а отже, благополуччя своєї родини і економіки своєї країни. Ми працюємо, щоб мати з цього якийсь зиск і щоб це забезпечило нам гідне життя. Наразі, створюючи одне одному проблеми, тобто закидаючи нас зерном, так би мовити, на силу, українське господарство не приносить користі Польщі, але в майбутньому це не принесе користі й Україні. Тому продаж за заниженими цінами не є чимось хорошим. Через зерно Україна фактично стала токсичним питанням напередодні виборів. Польська влада перед виборами навіть натякала на припинення оборонної підтримки України і скасування соцвиплат для українців. Та наголошувала, тепер має насамперед захищати інтереси поляків. Я чула, що настрій поляків дуже-дуже змінюється, бо вони дехто просто вважає, що українцям дають більше грошей з їх зарплати виплат. Інші вважають, що, наприклад, вони, українці, займають якісь місця роботи. Треті просто дивляться на якісь там вихідки українських людей, які не мали б місця тут бути, так? І якось так вже... Ну, не знаю,
Підостигли ж то, чи що? Я б розділила цю ситуацію на два рівні – суспільний і політичний. На рівні суспільства нічого не змінилося. Я не бачу в Польщі жодного серйозного руху проти українців, які тут живуть. Тому що ми живемо пліч-опліч уже багато років. На політичному рівні справді ситуація дуже напружена. І я гадаю, що Польща зараз у такому становищі, що ми, власне, не знаємо, що робити. Тому що, з одного боку, ми завжди будемо підтримувати Україну. З точки зору політичної підтримки проти Росії, з точки зору військової підтримки. І тому на цьому рівні нічого не зміниться. Але емоційно ситуація зовсім інша. Ми роками дуже активно лобіюємо членство України в Європейському Союзі, а потім і у НАТО. І навіть якщо цей уряд чи майбутній уряд припуститься помилок, на мій погляд, це не виправдовує такої жорстокої реакції з українського боку. Чого чекати Україні після виборів у Польщі? Насамперед, усе залежатиме від того, як виглядатиме коаліція, якщо вона буде потрібна для формування уряду. ПІС може об'єднатися із ультраправою антиукраїнською партією «Конфедерація». А якщо перевага буде на боці опозиції, громадянська платформа може об'єднатися з лівими і третім шляхом, у яких чітка проукраїнська позиція, зокрема щодо російської агресії. Але проблеми можуть виникнути через те, що президент країни представляє ПІС, отже, теоретично зможе блокувати ініціативи нового парламенту.